Виставка «Абстракт Нюдс» відомого французького фотохудожника Дені Олів'є відкрилася у Києві. Невимушені розмови гостей про мистецтво, гарна гра наживо та чарівні дівчата – все це супроводжувало дійство. Дені Олів'є, розповідаючи про своє мистецтво, наголосив, головна його мета – створення нових образів та стилю. Майстер спеціалізується на роботах у стилі ню і вважає цей стиль мистецтва найблагороднішим. Митець використовує напрямки, в яких ніхто до цього не працював. Проджограм – проєктування фігурна модель за допомогою проектора, мувограм – фотографія людини у русі, та лінеаграм – проєктування смуг на модель, тим самим збільшуючи об'єм її тіла. Цей стиль він вигадав сам. Дені сподівається, що українську публіку його мистецтво зацікавить. Перш за все, я б хотів би просто побачити реакцію людей, подобається їм моє мистецтво чи ні. Таким чином отримати якісь поради та для себе винести деякі негативні моменти або вдосконалити мої роботи. Також мені подобається показувати красу кожної моєї моделі. Таким чином вони повністю задовільняються результатами моєї роботи. Слід також зазначити, що Дені працює на Україні вже 7 років і принципово з українськими моделями. Дені Олів'є з дитинства вивчав математику та менеджмент. Про кар'єру фотохудожника навіть і не мріяв. Поштовхом для перетворення фотографії з хобі у професію стало створення видавничої компанії в 1997 році, яка спеціалізується на видавництві журналів та книг на французькому ринку. Фотомистецтвом Дені почав займатися з 15 років. По-новому фотографію він відкрив для себе 2 роки тому. Зараз у Франції готується до друку його книга «Абстракт Нюдс» – вибірка з 200 найкращих його робіт. У своїх роботах майстер принципово не користується фотошопом та іншими графічними редакторами. Він виконує їх так, як бачить сам, використовуючи тільки світло та легкий макіяж для натурниць. Використовуючи фотошоп, треба витрачати багато часу та енергії. Я більше надаю перевагу процесу фотографування. Глядачів та фотохудожників запрошуємо відвідати виставку до 25 березня у Фонді сприяння розвитку мистецтв.